Козак Миколайчук. Будинок на вулиці Миколайчука, 16, завершує комплексне утеплення, а торцева стіна отримала автентичний мурал. На стіні зобразили відомого українського кіноактора Івана Миколайчука в ролі козака, яку він зіграв у фільмі «Пропала грамота». Роботи з утеплення здійснюються у співфінансуванні. 60% з міської казни, а 40% платять мешканці багатоповерхівки. Багатоповерхівка на Миколайчука, 16, вже другий комплексно утеплений будинок. Роботи здійснюються завдяки участі у програмі теплової модернізації житлового фонду. Утепляється весь будинок – і стіни, і дах. Щоправда, згоду на співфінансування дали мешканці лише одного під'їзду. 75% мешканців за два дні підписали протокол намірів, здали підписи і в них почалися ці роботи. Даний будинок зголошувався на утеплення ще останніх 3 роки. Тому він дуже щасливий, що зараз в нього відбулися ці роботи. Місто фінансує даний мурал, тобто місто, мешканці фінансують самі роботи, а місто, власне, платить за оцей малюнок. Оходиться десь в середньому, якщо брати вартість мешканця, то на квартиру в районі 10 тисяч гривень обходиться вартість утеплення. Крім того, всі люди, котрі мають субсидію, то субсидія покриває часткову вартість їхніх робіт. І даний платіж мешканців розтерміновується на півроку. Окрім яскравих кольорів на фасаді, торцева стіна отримала автентичний мурал. Тут красується відомий український кіноактор Іван Миколайчук у ролі козака, яку він зіграв у фільмі «Пропала грамота». Кольори, в принципі, ми підбирали з нашими місцевими художниками, з Юрієм Підчуком і Мартою Больмегою. Разом з ними вже створили черговий наш проект. Ми вже створили таких 5 проєктів різноманітних кольорових стін, але це наш такий найбільший малюнок. Я сподіваюся, що він буде мешканцям подобатися. І, в принципі, ті відгуки, які ми зараз чуємо, вони є позитивні. Нам дуже приємно. І ми вирішили рухатися далі. І на майбутнє є бачення. Поруч є сквер маленький. Тут облаштувати щось цікаве – мікросквер Івана Миколайчука. Оскільки в сусідньому дворі вже теж є його стіна розмальована, але там тіні забутих предків. Тому, я думаю, каскад буде мати багато наочних по Миколайчуку, і це дуже добре. Мешканці мікрорайону Каскад мурал оцінюють позитивно. Кажуть, робиться не лише корисна справа, а й будинки стають естетичними. Крім того, що утепляють, що буде тепліше в квартирах, це додає естетичного вигляду будинкам. І взагалі дуже... Зараз наше місто рахується в трійці самих красивих міст, так що це дуже, дуже гарно. Дуже подобається, красиво, щоб всі будинки розмалювали, так дуже красиво. Дуже будинок, сам вигляд його красивий, порівняно, що ці панелі такі позаляпані, особливо, коли дощ паде, то можете побачити, які вони, а це дуже красиво. У 2016-му утеплять та, ймовірно, розфарбують ще одну багатоповерхівку на Південному бульварі. Утім, все залежить від активності мешканців, кажуть у мерії.